Копчена шинка, домашня ковбаса, запечене м'ясо. Один з цих продуктів обов'язково має бути у великодному кошику. Інакше й розговітися не буде чим. Однак, якщо шинку коптити ніде, то запекти м'ясо можна у будь-якій духовці. Тож, передусім, вибираємо свіжий шмат. Хто любить жирніше, хто пісніше, я ж беру окіст. А що нам знадобиться? Часник, лавровий лист, перець, сіль і фольга. Передусім потрібно нашпигувати наше м'ясо приправами. Для цього робимо гострим ножем дірки десь до середини шматка м'яса. Кидаємо дрібку солі, пару перчин, шматок лаврового листка і часничок. Якщо зубчики великі, ріжемо їх уздовж на кілька частин. Це все заштовхуємо якомога глибше пальцем. Таким чином треба нашпигувати м'ясо з усіх боків. Далі беремо приправи. Чорний, червоний, молотий перець. Можна ще за бажанням коріандр, мускатний горіх, паприку. Обов'язково даємо сіль і вино. Можна червоне, можна біле. Головне, аби сухе з кислинкою. Цією масою натираємо м'ясо і залишаємо на кілька годин в прохолодному місці. Після того, як м'ясо у нас вистоялося, беремо фольгу дзеркальним боком всередину. Викладаємо на неї кільця цибулі, кілька смужок сала. Зверху на цю постіль кладемо м'ясо і акуратно загортаємо фольгу. Обгортати треба максимально щільно, аби не було ніяких дірок. Правда, якщо ви хочете, аби м'ясо було не надто парене, тоді можна зробити три дірочки зверху розміром сірникову голівку. Запікаємо м'ясо при температурі 200-220 градусів годину-півтори. І якщо запах страви вже зводить із розуму сусідів, які постують, час глянути до м'яса. Перевіряємо готовність ножем або виделкою. Якщо входить без спротиву і сік прозорий, значить свинина готова. Залишаємо ще хвилин на 15-20 відкрито під грилем або в режимі конвекції, щоб зарум'янилася. Час від часу поливаємо її юшкою, що зібралася у фользі. Наше м'ясо набуло відмінного товарного вигляду. Повірте, на смак теж усе гаразд, а найкраще воно смакуватиме з хроном. Не забудьте покласти його до великодного кошика. Це ще один обов'язковий компонент Великодня. Тож готуйте з нами, готуйте краще нас, і буде гарне свято у вас!